Що, Діма, час визначатися, хто піде далі на сцену і спробує свої сили? Хто слідуючий? Я думаю, ніхто зараз не готовий. Ніхто не готовий. Ніхто не готовий. Зараз я б дуже хотів запросити на цю сцену запальну дівчину. О-о-о. Від якої дуже складно відірвати погляд. Хочеться чути її знову і знову. Маша, це ти? Я не знаю. Вона дуже хоче вам дещо сказати. Це Марія Щербак. Давай. Погано стало. Давай. Все. Подивитись вам в очі і дещо сказати. Ага. Так. Тримайся. Емоції відкидуй. Ох, тут так. Гаряче. Подсчитуєш? Понимаете, что сейчас закончится острие? А дальше начнется жесть. Привіт, мене звати Щербак Марія, мені 23 роки, і я з Києва. Я кавер-виконавиця. І це моє третє сторіс на «Голосі країни». Вона фірмена. Схожа на Надю Дорофеєву. Вона саме красива в команді, і це постійно з хлопцями говоримо. Там все в порядку. Маша знає, навіщо вона прийшла. Вона має ціль, і вона до неї впевнено йде. Моє життя на проєкті дійсно змінилось. Я дуже довго себе шукала. І зараз я чітко знаю, яким артистом я хочу бути. В мене дуже неочікувана. Легендарна пісня 90-х. Таємна зброя в команді Діми. Якщо вона дійсно вибухне, то вона може посунути кожного з нас. Зараз почнеться саме м'ясо. Так, я бачу себе в прямих ефірах. В мені є ще багато того, про що не знає глядач. Маша, давай. Не переживай, Маш. Я дивилась на Машу, згадувала цю пісню, згадувала часи. Я розгадувала ваші очі. Чому в них смуток, страх? Опа, пред'ява. Що сталося? Просто внутрішнє хвилювання і
На жаль, воно бере верх. В аранжуванні було закладено багато драйву, кокетства, і це все розгубилось із-за страху. Ти не маєш права це робити. Це жесть просто. Хочеться ще просто встати і пойти словити дзен. Я повністю підтримую Тіну. Знаєш, було таке враження, що так, я тут зараз піду, тут я повернусь, так, тут я ось так. Знаєш, ти думала про те, як ти будеш рухати нас на сцені, щоб не забути слова. Ох. Це дуже важко таке слухати. Маш, я захоплююся тобою як артисткою, ти цікава, з тобою так круто спостерігати, ти працьовита. І насправді це була дуже складна ритміка, але ти справилась з цим. Чим далі, тим складніше. Маш, далі прямі ефіри, там ще більше переживань. Все, мінус один учасник. Давай так. Який стілець? Нехай буде третій. Третій. Третій? Тяжко. Давайте поаплодуємо, друзі. Марія так зараз отримала стільки зауважень критичних. І посуває Олександра Календу. Олександр опиняється в зоні ризику. І кожен наступний виступ може посунути і відправити Олександра Календу додому. І кожен наступний виступ буде ще напруженішим. Вільних місць уже немає. Фармадол – таблетки від головного болю.